Інформаційний день на п'ятому каналі триває. Підсумовуємо останні події в Україні та тут у Львові. Завершилися вже в нас мерські вибори. І будемо зараз аналізувати і львівську політику в контексті загальноукраїнської. А з нашим гостем в нашій студії Софія Федина, народний депутат України. Софія, доброго дня, вітаю вас. Вітаю вас. Хочу почати з загальноукраїнської, бо є прецедент цікавий. Я би хотіла на ньому заакцентувати. Власне, депутати вашої фракції «Європейська солідарність» звернулися до НАБУ щодо нецільового використання урядовцями коштів коронавірусного фонду. Це щось важливе. Я би хотіла про це поговорити. Властиво, це якраз брифінг по цьому питанню давали мій колега Володимир Арієв та я. Написали заяву до Національного антикорупційного бюро України щодо нецільового використання коштів, а це є стаття Кримінального кодексу. Справа в тому, що в самому законі про створення ковідного фонду прописано, що всі кошти мають іти саме на боротьбу з коронавірусом. На забезпечення лікарень, закупівлі ліків, на ремонти лікарень, на закупівлі вакцин, масок, антисептиків і всієї сукупності заходів, на доплати лікарям, зрештою, які допоможуть боротися з коронавірусом. Факт того, що в ковідному законі немає прописаного того, що дороги – це є засіб протидії коронавірусу. Правда, до речі, в контексті 21 листопада, коли майданівці їздили в Феофанію, а вже отак раптово Єрмак виздоровів, то в нас жартують, що асфальт все-таки допоміг, а чи, можливо, бітум допоміг. Ну, але якщо вертатися до серйознішої ситуації, то насправді, коли ми дивимося на те, як використовувалися кошти, то ми так само помічаємо, що вартість доріг, які робилися за кошти коронавірусного фонду, чомусь зросли в 3 рази. Ми також бачимо, що частина робіт проводилася без тендерів, що так само не відповідає ковідному закону. І в даному випадку ми розуміємо, що Кабінет міністрів, який дозволив саме ось таке використання коштів, по суті підпадає під кримінальну відповідальність. І з цим мали би розібратися компетентні служби. Тому що коли зараз ми стикаємося з ситуацією, що в нас майже 15 тисяч хворих щодоби захворілих, ми маємо ситуацію, коли критично не вистачає кисню, коли не вистачає ліжкомість, коли лікарі до сих пір не отримали повністю доплати за свою справу, і лікарів, які здорові, які не звільнилися, залишилося дуже і дуже мало, це критично важливо ефективно використовувати кошти. До речі, мушу так само запелювати до дивної ситуації, яка склалася у Львові навколо лікарні швидкої допомоги. Чомусь з квітня місяця те додаткове відділення не ремонтувалося, почало ремонтуватися за 2,5 тижні до виборів, причому за кошти забудовників. І я знаю команди робочих, які роблять штукатурки, різні внутрішні роботи, яких просили на милість Бога безплатно зробити ті чи інші відділення. Так, звичайно, ці люди встали і зробили за 2,5 тижні, тому що ситуація критична. Але питання в тому, що на це був виділений бюджет, зокрема бюджет міський. На це було... Від квітня місяця. А на це було достатньо часу з квітня місяця. То чому треба було створювати ось таку критичну ситуацію? Ну, це питання, звичайно. Перед другим туром мерських виборів такі всі речі не можуть трактуватися об'єктивно, що просто це якась там собі діяльність. Ми мали ще один незрозумілий випадок на Винниках, військовому госпіталі, коли серед ночі мер міста робить заяву на всю Україну, що там терміново евакуюють хворих через вибух кисневого балону. Потім виявляється, що нічого цього не було, за півгодини все полагодили. Ніхто... Насправді там тріснула елементарна прокладка, яку досить оперативно замінили. І це, скажімо так, ну, ситуація, яка радше називається рядовою, коли працює обладнання. Але насправді саме в цей госпіталь передавав обладнання Петро Порошенко разом з Олегом Синюткою, чинного міського голови. Саме треба було тут розказати, як все, що зробили вони, це є погано, а от я рятую, я допомагаю. І мені видається, що це була частина отої ницої технології, яка була застосована чинним міським головою. Повертаючись до коронавірусних коштів, скільки їх лишилося з тої суми, яка була виділена на початку пандемії для України? На початку ми зібрали орієнтовно 65-66 мільярдів гривень в коронавірусний фонд. Зараз говорять, що залишилося близько 16 мільярдів. Неймовірно. Велика частина, десь половина коштів з коронавірусного фонду, вони пішли не на боротьбу з коронавірусом, а саме на дороги, на доплати поліцейським і на соціальні виплати для підтримки людей, в яких майже немає нічого. Але тут ми дивимося на дуже цікаву ситуацію. Якщо в системі МВС лікарі отримали майже
90% виплат за свою роботу, то в системі звичайних лікарень ще донедавна було виплачено ледве 15% надбавок. Ми розуміємо, що ще донедавна за кошти коронавірусного фонду не було закуплено ані жодного ШВЛу, ані кисневої станції, ані кисневих концентраторів. І питання стратегічне, а що сталося з цими коштами? І невже цим людям, які ставили свої підписи на документах, не соромно за те, що доведено було ситуацію до ось такої критичної? Ну, але, на жаль, коли офіційно представники «Слуг народу» правлячої партії заявляють, що коронавірусний фонд був таки створений для ремонту доріг, то тут важко щось коментувати. Я тільки для порівняння наведу кілька країн, як вони борються з коронавірусом. Словаччина протестувала 5 мільйонів за 2 дні безкоштовно. В багатьох країнах Європи, Сполучених Штатах абсолютно ПРЛ-тести і ІФА-тести безкоштовні. На півночі Польщі мерія міста протестувала всіх бездомних на коронавірус. Це теж такий прецедент в Європі, коли піклуються і про цих найменш захищених. Найменш людей. Захищених, але ті, які можуть якраз найбільше розповсюджувати коронавірус. То дуже важливо. І абсолютно підтримую ініціативу Петра Порошенка, що треба максимально протестувати українців, передусім тих, які є в постійній зоні ризику. І для мене дико звучить, коли міністр охорони здоров'я Степанов заявляє, що у нас немає коштів на це. Тобто закатати в дороги були кошти, а на те, щоб припильнувати, щоб люди таки були здоровими і максимально дистанціювати джерела зараження, то на це коштів таки немає. Зрештою, якщо подивитися на проєкт бюджету на 2021 рік, ми маємо ситуацію, коли всім силовим відомствам СБУ, прокуратура, МВС, ДБР, Офіс президента різко підвищується фінансування. І якби залишити хоча б фінансування на тому рівні, на якому воно є зараз, то в нас би легко вивільнилося близько 10 мільярдів гривень, які можна було би вкласти саме в тестування, саме в те, щоб визначити джерела зараження. І все це співпадає з цими, в тому періоді коронавірусному, цими політичними арештами, так, Юлії Кузьменко, Антоненка, справа проти вас і Марусі Збіровій, за якимось таким незрозумілим збігом. До речі, ми зараз маємо вже річницю Революції Гідності в листопаді. Ми згадуємо всі ці події, Софії. І що ми маємо цього року на 7-му річницю Революції Гідності? На 7-му річницю Революції Гідності нам розказують, що Революція Гідності – це державний переворот, а всі, хто брали в ньому участь, вони є злочинцями і зрадниками. Інакше я не можу трактувати цю заяву, що всі лідери Майдану, їх ДБР викликає на допити за в межах кримінальної справи, яка розпочата за заявою Рената Кузьміна. Людини, яка дуже наближена була до Януковича, який зараз представляє окупаційну платформу. І в даному випадку ми бачимо, що коли ми мали системну роботу, але люди якраз через оцю от поступовість якось спокійно сприйняли ситуацію. Коли заступником глави ДБР назначається адвокат Януковича, ще один соратник Януковича, чи двоє навіть в офісі президента перебували на високих посадах. Коли в нас розказують, що Майдан – це така неоднозначна ситуація, і нам треба дослідити, бо в нас же ж бідний Беркут, яких вбивали беззбройні майданівці. Потім Беркуті відпускають. Потім обмінюють абсолютно в дивний спосіб на невідомо кого тих людей, які були нібито затримані Московською Федерацією. Пізніше оця от справа проти Майдану, музею Майдану, взагалі виглядає дикою, тому що мені видається, що вона була так публічно за 2 дні до річниці Майдану, саме для дискредитації Майдану розпочата. І тут в мене питання, що насправді тут не в лідерах Майдану справа і не в музеї Майдану справа. Нам хочуть розказати перше, що на Майдані ми не боролися за гідність, право і справедливість, а взагалі все ж, що ми боролися, це злочин. І таким чином в нас хочуть відібрати гідність, в нас хочуть відібрати віру в те, що може бути справедливість, те, що ми можемо щось міняти. І насправді дуже багато людей зараз з дуру почали розносити, а може дійсно в музеї там були махінації. Так, люди, розкрийте очі і подивіться, що Генеральна прокуратура заблокувала всі рахунки і 2 роки поспіль, по суті, люди не могли нічого робити. Про які розкрадання йдеться, якщо рахунки заблоковані, якщо не можна було музей будувати. Але що ми говоримо, коли у нас на чолі держави людина, яка, я цього не забуду, яка насміхалася з Майдану, розказуючи про ебонітові палички, якими треба бити майданівців, щоб видобувати електроенергію. От мені так цікаво, а з бітому асфальту можна так само видобувати електроенергію? Коли на найвищому рівні люди, які зневажають прояв волі і свободи, яким був Майдан,
то значить вони будуть робити все, щоб це зневажити. Не закрити, не зруйнувати, а саме зневажити. І тоді ми самі в собі втрачаємо оцю силу до боротьби і до віри в справедливість. Сьогодні особливо важливо ці речі поставити на свої місця і зрозуміти, що гідність нас ніхто не забере, якщо ми її самі не віддамо. Ну, власне, що це тяга до справедливості, вона починається зверху, справді, і реформа судів, мені здається, це найперша проблема. Тяга до справедливості починається знизу. І реформа судів, і боротьба з корупцією, нічого з того всього не буде, якщо ми не будемо ставити маркери. Я ще раз нагадую, що ми є владою, як народ. І жодна влада не має індульгенції чи не має пробачення усіх гріхів. І якщо ми толеруємо ті чи інші прояви, то значить ми з цим погоджуємося. Ситуація в тому, що якщо поставили там Бібікова, адвоката Януковича, замголови ДБР, люди це з'їли, людям це підійшло, тим самим майданівцям, які є в слугах народу, це підійшло. То значить вони і будуть потім це покутувати. Якщо в нас зараз діра в 300 мільярдів в бюджеті, і люди мовчать, значить їм це підходить. Тому що, перепрошую, Порошенко не мав права моргнути не в ту сторону, а йому зразу розказували, яка біда, яка зрада. А тепер ми маємо повний завал, і люди мовчать. Тому питання, ви хочете мовчати? Вам підходить те, як ви живете, чи не підходить? І оце кожен для себе має робити ці висновки. Зрештою, правда визволить, правду треба говорити. Погоджуюся, в нас за 7 років ніхто не відповів за диктаторські закони січневі, ніхто не відповів за репресії проти майданів. Але я скажу, що станом на травень 2019 року ці всі справи Генпрокуратура передала в суди. Але саме в цей момент Зеленський стає президентом. І тепер питання, а де ті прокурори, які робили розслідування Майдану? Ще як дуже цікавий момент, що їх всіх позвільняв Зеленський, Венедіктова і Рябошапка. Або із ними там щось трапилося, там хтось від коронавірусу, один з них помер. Тепер питання, а де ці справи в судах? Чи суди можуть займатися тільки мною, Марусою, Порошенком, Тетяною, Чорновол? Мені на днях так само розказували, от Порошенко нікого не посадив. Я скажу так, по-перше, президент України нікого не садить, для цього є судова система. На жаль, судова система лягає під того, хто має владу, тому коли справи були доведені до судів, вони виявилися нікому не цікавими і їх почали переписувати. І ще й передали з одного в управління в інше справи Майдану, в результаті тепер ніхто не знає, де кілька томів ділося. Це ще одна частина, яку ми маємо розслідувати. Але інше питання в тому полягає, що МГ-17, коли було збито? В липні 2014 року. Справа передана в суд, всі вже сіли, всіх вже засудили? Ні, тому що судова справа йде. Насправді, коли йдеться про такі масштаби, воно не може бути клац-клац-клац пальцями. А українці, як завжди, все хочуть вже негайно і на позавчора. Але питання в тому, чи ми доклалися до того, щоб маркери справедливості були встановлені. Чи ті, хто гадили Порошенка в свій час, зараз тихенько мовчать і не вказують на ті самі моменти, які зараз стають ще гіршими? Непокоране зло повертається, це очевидно, і справа честі розслідувати злочини Майдану. Справді, 7 років українці не бачать судового засідання над винуватцями. В мене питання, де оця от справа честі для сучасних українців? Скільки українців сьогодні підняло питання, чому Зеленський не доводить справи Майдану до справедливого розслідування? Я дуже хочу, щоб ми усі його питалися. Він 1,5 року має моновладу. Всі механізми, всі ресурси, повний в нього був кредит довіри громадян. Чому справи Майдану не розслідувані? Та, риторичне питання. Останнє питання, Софія. Вибори мерські в нас вже відбулися, так, другий тур, знаємо результати екзит-пулів, ще не знаємо офіційних результатів. Ви, львів'янка, також, які ваші рефлексії за результатами цих виборів? Я скажу так, мені би хотілося, щоб ці вибори були інакшими. Мені би хотілося, щоб переміг кандидат, якого я підтримувала. Але насправді, особливо перед другим туром, було висвітлено величезний пласт проблем міста Львова, які, на жаль, стали реальністю за чинного міського голови, але львів'яни вибрали, що ці всі проблеми має продовжувати вирішувати чинний міський голова. І зараз надзвичайно важливо ці питання акумулювати, тому що вони нікуди не ділися і проблеми залишаються, і львів'янам з цим жити, і поставити чинному міському голові це все на порядок денний.
і підтримувати нами обраних депутатів, які зможуть цей процес педалювати вперед, і вимагати від міського голови актуалізувати і акцентувати на вирішенні цих конкретних проблем. Оскільки частину з них він своєю роботою і створив, тобто я думаю, що це мала би бути широка громадська дискусія, як далі має розвиватися Львів, і дуже хотілося б, щоб львів'яни стали активнішими, на відміну від походів на виборчі дільниці, тому що якщо абстрагуватися і сказати, я тут ні при чому, ми не збудуємо те місто, в якому ми хочемо жити. Надзвичайно важливо нам всім бути активними, нам всім бути небайдужими і пропонувати якісні конструктивні рішення, а з іншого боку, це вже говорю не як депутатка, а як львів'янка, яка тут живе, треба дуже добре контролювати владу. Більшість депутатів все ж таки будуть від Європейської солідарності в міській раді, ваші однопартійці. Інші фракції також перед другим туром віддали свою... свого фаворита Олегом Синюткою зробили. Так, зараз перемагає Садовий, але от депутати, які є, такі є. Як ви бачите цю співпрацю між старим новим мером? Чи новим старим мером? Ну, насправді, дуже важливо, щоб депутатський корпус своєї діяльності конструктивної опозиції зрівноважували те, що може чи хоче робити міський голова. Тому що от в такій системі стримування і противаг, можливо, найкраще можуть знайтися оптимальні рішення для львів'ян. На жаль, багато хто з депутатів каже, що незважаючи на потенційну більшість, на певну таку своєрідну коаліцію, тому що на місцевому рівні немає коаліції, дуже важко впливати на рішення, які приймає виконком, які приймає міський голова. Угу. Тому що шість заступників призначає мер. Які є дуже вже тривалий час на своїх місцях, є механізм їх оголосити виконуючими обов'язками і далі продовжити, а на жаль, міська рада як така не впливає на ці процеси фундаментально. Тому, бо мені дуже хотілося, щоб львівські міські депутати, маючи за собою мандат довіри виборців, все-таки займали активнішу позицію, відкритішу позицію, менше переслідували свої, скажімо так, персональні інтереси, але більше консолідовувалися саме в інтересах львів'ян. Mm-hmm. Тому що насправді те, що ми маємо з незаконними забудовами, з хаотичною забудовою, з відсутністю генеральних планів, з дивною ситуацією в культурному житті міста Львова, де місцевим митцям, артистам, співакам місця не знаходиться, за це знаходиться місце для всіх інших. Коли ми маємо якусь оцю просто вже параноїдальну мультикультурність і толерантність, і коли Львів є комфортним для туриста, но не комфортним для львів'янина, ці питання треба піднімати на гора, треба про них відкрито говорити, і треба шукати вирішення. Це наше місто, і воно буде таким, яким ми його будемо будувати. Угу. Ви сказали про толерантність, тут дозволю собі не погодитися, так, толерантність – це завжди добре. Зараз вона дуже, мені здається, важлива між львів'янами, які голосували за одного чи за іншого кандидата, тому що починається якась така, мені здається, між львів'янами в соціальних мережах, навіть ворожнеча, одні одних звинувачують, там, риторика не добре після виборів. Я не про цю толерантність говорила, я говорю толерантність, що… Знаєте, це те саме, що нам Совєтський Союз нав'язував. От всі нам принесли добро, а ми нічого не варті. Не толерувати помилок. От ми всі все у всіх запозичили. Вибачте, Львів – це є своя, дуже своєрідна культура. Це є унікальна спільнота. І якщо багато хто їде сюди до Львова, вони їдуть за нашою атмосферою. Тому не треба її розчиняти, не треба її маргіналізувати. І якщо прийшли сюди чужі люди, то, знаєте, в чужий монастир зі своїм уставом не ходи. Люди мають включатися в розбудову цієї теплої, затишної львівської атмосфери, заради якої вони сюди і їдуть. І Львів має показувати, що зрештою ми будемо захищати інтереси нашої спільноти. Якщо вам подобається, будь ласка, ми вас запрошуємо. А мені не подобається толерантність в контексті, що всі, хто приходить, хороші, а ті, хто тут живе і тут працює, вони ніхто. Ось це треба міняти. Де мова про те, що десь самі львів'яни, мешканці міста, не цілком захищені? Так? Вони зовсім не захищені, львів'яни, скажімо так, на маргінес. Багато хто розкаже, що в нас тут у Львові дуже добре, але це ті люди, які бачать центральні вулиці, які бачать святкові кнайпи. А я говорю про Львів, який є за межами центру. Я говорю про львів'ян, які намагаються втекти зі Львова на вихідні, тому що тут некомфортно. Я говорю про
багатьох людей, які приїхали сюди і несуть свій спосіб життя, зокрема московську мову, певні дуже специфічні звички і позиціонування. А для мене Львів – це є форпост культури, це своєї культури, це є форпост українського, це є форпост чогось такого цільного, справжнього, за що готова боротися, зрештою, кожна родина. І мені би дуже хотілося, я тому і про це говорю, щоб ми всі мали можливість ще раз вже на фоні виборів переосмислити ці проблеми, викласти їх на гора і шукати вирішення. Софія, дуже вам дякую за це інтерв'ю, дякую, що я з'ясувала для себе цей момент, справді він важливий, я би ще тільки побажала, щоб львів'яни все-таки були єдині, та? Щоб не було зараз поділу на ти з одного фронту, ти з іншого. У нас є Львів, а контролювати треба всю владу. Погоджуюся, так. Софія Федина, народний депутат України, гість нашої студії. Це інформаційний день на П'ятому каналі, і в студії працює Ярина Матвій.